Чорноморський національний університет. Саме такі слова ви могли почути в сюжетах наших колег. І причина цьому зрозуміла. Всі події відбувались на теренах цього університету. Зараз же ви жодного разу не почуєте цих слів. Ми навідалися до Української академії лідерства. Це програма особистісного та суспільного розвитку, основним елементом якої є 10-місячний формаційний курс для випускників середніх шкіл, що базується на основі цінностей та виховання лідерських якостей і навиків. Детальніше про академію і форму їхнього навчання нам розповіла Вікторія Заремба, студентка цієї академії. Навчання відбувається, можна сказати, на трьох китах. Це великий досвід, великі книги і великі вчителі. Так само в академії ми робимо дуже багато проєктів. Наприклад, один з таких проєктів минулого тижня у нас була школа громадської активності. Зараз відбувається проєкт «Слідами Святого Миколая». Цей проєкт почався 12 грудня і відбувається у декілька етапів. Перший – учасники академії ходять до шкіл, щоб пояснити першокласникам, хто такий Святий Миколай, і готуються до його приходу. Другий – це вже власна майстерня Святого Миколая, яка впродовж передноворічних свят буде функціонувати у стінах академії. На підготовці до Дня Святого Миколая був присутній і екс-голова Миколаївської міської ради Олександр Сінкевич, який розповів про особливість цього свята для миколаївців. Для Миколаєва це свято особливе, бо ми носимо, наше місто носить ім'я Святого Миколая, тому взагалі в мене є бажання і мрія про те, що Миколаїв стане містом, яке буде асоціюватися в Україні, хоча б зі святом Святого Миколая всі будуть приїжджати сюди в майбутньому для того, щоб святкувати його. Також пан Олександр сказав, що Святий Миколай – це покровитель, який завжди асоціювався з добром. Тому для Миколаєва ця асоціація повинна бути аксіомою. Що ж, можна побачити, коли люди допомагають від щирого серця, то їм це справді подобається. Сергій Король, Іван Слободянек, Петро Могила, тебе.